забезпечити дітям комфортні умови перебування під час повітряних тривог. За сприяння міжнародних партнерів, у навчальних закладах Чернігова й далі з'являються не лише безпечні, а й сучасні укриття. Зокрема, з ремонтом сховища та його облаштуванням 30-й школі допомагає французька неурядова організація «Ектед». Зараз тут триває перший етап робіт. Все оббили, прогрунтували, потім поштукатурили стіни. Зараз другий раз налажується сітка. Третій раз буде шпаклюватися. Потім буде наждачиться, потім буде краситься. Потім вже, як це все зробиться, буде робитися пол. Наші майстри положать плітку. Воно ж повинно бути усе в порядку, щоб було гарно для діток. Передбачено проєктом і заміну освітлення, встановлення вентиляції та оснащення медичного кабінету. Окрім 30-ї школи, у співпраці з французькими партнерами укриття облаштовують в 11-й. Роботи в школах номер 5, 14 та 34 вже завершено. Також по кожному з укриттів з 5 закладів за запитом навчального закладу даним фондом також надається допомога в комплектації укриттів, чи то лавки, чи то парти з стільцями, як до прикладу, в 5-й школі. Також в 5-й школі було оснащено і санвузли. Тобто фактично намагаємося до даного питання підходити комплексно. Налагоджувати міжнародну співпрацю в галузі освіти, що є однією з пріоритетних для громади, Чернігів почав одразу після завершення активних бойових дій, унаслідок яких було зруйновано або пошкоджено приблизно 80% навчальних закладів. Без залучення донорів відновлення шкіл та садочків в умовах нестачі ресурсів у міському бюджеті було б неможливим. Зокрема, у межах меморандуму про співпрацю між Черніговом та організацією «Ектед», яка вже 30 років підтримує вразливі верстви населення, що постраждали від гуманітарних криз, на освітні потреби міста виділено 2 мільйони євро. В рамках співпраці у нас є декілька проєктів від заміни освітлення елементів опалення по різним закладам, як енергозберігаючі, ремонт санвузлів, робота по організації доступності до закладів освіти для маломобільної групи населення. І фактично одним з важливих проєктів співпраці є облаштування укриттів. В рамках даної суми також передбачається 3 великих проєкти – це відновлення і комплексне утеплення будівель навчальних закладів для того, щоб забезпечити енергоефективність. З відновленням 30-ї школи місту допомагає ще один партнер – благодійний фонд «Фундація Фенікс». 74 старі віконні конструкції, які були в навчальному закладі, уже замінюють на енергоефективні металопластикові. Фінансування цього проєкту забезпечується словацькими фондами за підтримки тайбейського представництва в Словаччині. Завершити всі роботи в школі планують до початку нового навчального року.